Цьогорічна зима видалась сніжною, однак дорожники кажуть, рух всіма автошляхами вдалося забезпечити. Звичайно, зима, я не сказав би, що вона закінчилася, але половина і більша частина зими вже минула. І, звичайно, такої зими, як цього року на Закарпатті, не було, якщо вже, ну, сказати так, більше 10 років. Ну, із прочистку снігу зазвичай не було у нас, слава Богу, ніяких таких величезних проблем. Навіть при тих обильних снігопадах, які відбувалися на території Закарпатської області, на всіх перевальних ділянках у нас не було призупинення в русі. І це відмічалося і поліцією, і при різних нарадах у Кравтодорі. Почало тепліти, сніг сходить з доріг разом зі снігом і асфальт. Стан як місцевих, так і державних автошляхів бажає кращого. Почало тепліти, звичайно, дороги почали сипатись і виникає величезна кількість ям на автомобільних дорогах. Уже дожилися до такого стану, що ці ямкові ремонти, у нас усе було збереження існуючої мережі, збереження існуючої мережі, і десятками років, декількими десятками років, тільки одно ми чули, зберігайте існуючу мережу ямковими ремонтами. Ну і ніколи не збережеш цю мережу. І от уже наступив той час, коли потрібно робити тільки капітальні або як мінімум поточні середні ремонти. Служба автомобільних доріг має державні дороги в кількості 921 кілометра. Ми все розуміємо, ми бачимо, але ми отримувач коштів. Ми не вибивачі коштів, ми отримувач. Нам довели суму, і ми за неї певну суму ту відповідаємо. От якщо в минулому році була доведена сума, я можу показати, що щось зроблено. Ну, тільки за останні два роки якісь почали виділятися кошти, і уряд, і прем'єр сюди приїжджав. А до того часу десятками років нічого не було. Було тільки одне слово – збереження, збереження, збереження існуючої мережі. Настільки мережа вже зношена від систематичного недофінансування, що зберегти би ямковими ремонтами, я розумію тих людей і цю суспільну напругу, яка виникає в області з цим мережою, що потрібно тільки капітальними ремонтами виходити. Яма на ямі, вибоїни, подекуди проїхати взагалі неможливо. Такий нині стан траси Мукачево-Рогатин. Минулого року вдалось відремонтувати 20 кілометрів дороги. Та чи повернуться до робіт у 2019-му? Мукачево-Рогатин – ця наша дорога дуже важливе, має значення для нашого регіону, так як вона з'єднує 7 районів наших. І по цій дорозі їздять і туристи, або користувачі, які йдуть із-за кордону. В минулому році ми зробили 20 кілометрів поточним середнім ремонтом. Це від об'їзна Хуста, там 10 кілометрів, і 10 кілометрів від Хуста, частина там була вже зроблена позаминулого року, від Хуста до переїзда, а ми від переїзда в Купанський перевал тут весь і зробили до середини практично широкого. Ну, 20 кілометрів зробили поточний середній ремонт. Що входить, які основні види робіт, це ми зробили холодним рексом, укріпили основу. Тому що якщо ти не укріпиш основу, там вже немає ніякого дорожнього одягу. Там крупне і там глина. По глині можеш ти робити ці ямкові, чи як ви кажете, як називаються наші ремонти. Але ми то робили для елементарного того, щоб дати якийсь елементарний проїзд. За зиму ясно, що воно не витримує, то плюси-мінуси. Але вже поточний середній ремонт, бачите, він нормально витримав. І на нього треба, там зроблено вирівнюючи тільки шар. На цих участках, де я кажу, поза минулому році, у 17-му році, ми зробили від Івано-Франківської області, від 209 кілометра до, не доїжджає Рахова, там у нас і зроблено. Ну, всього у нас там 62 кілометри зроблені. Від Рахова ми в сторону Ділового зробили 6 кілометрів, там вже не можна було ніяким видом зробити, лише теж в нижньому шарі. Цього року потрібно ці всі 62 кілометри вже перекрити верхнім шаром покриття, щоб воно було вже закінчений варіант і ввести ці кілометри в експлуатацію. Але коли в тебе все хворе, і ти не знаєш, вже коли зробив вирівнюючий шар, то хотілося тобі більше зробити того вирівнюючого, щоб люди вже нормально їздили, чим вже накривати і здавати ті кілометри фізобйому, наприклад, і зробити там 60 кілометрів з цього року, 5-19, а не робити далі вирівнюючий, де вже не можна проїхати, і ямкові ніякі ремонти не відбудуться. Цього року ми плануємо і надіємося, що воно буде зроблено від Мукачева до Широкого, ці 40 кілометрів.
тому що будемо йти поступово, враховуючи той факт, що саме велика інтенсивність руху у нас йде від Мукачева до Хуста, а це доходить до 12 тисяч одиниць за сутки. Потім уже спадає інтенсивність руху від Хуста до Тячева, там 6 тисяч одиниць. Але ми не відмовляємося, що не будемо працювати. І були б кошти, ми б зробили всю дорогу, але мусимо раз виходити з того, що маємо. І йти із такого розрахунку, дати раз елементарний проїзд до цього населеного пункту, потім ці цього року, можливо, вдасться і депутатському нашому корпусу, Верховної Раді, щось вибити ще якісь додаткові кошти, то, звичайно, ми будемо йти в сторону Тячева, будемо, звичайно, йти в сторону Рахова. Ми бачимо, то, що і там теж нема покриття, бо звертаються мешканці Тячевщини. Чому до Хуста, а чому не в нас? Ну, я ж об'ясняю, що потрібно давати якийсь закінчений об'єкт. От вже від Хуста, наприклад, від Мукачева до Хуста вже люди можуть спокійно, могли би цього року їздити. Цієї зими не витримала і міжнародна траса Київ-Чоп. Її побудували у 2003 році, однак нині потребує капремонту. І дуже шкода, що і така автомобільна дорога, наша сама основна артерія Київ-Чоп, яка має протяжність більше 136 кілометрів, повністю усипана ямами. Хотілося б, звичайно, щоб цього року було набагато більше коштів виділення на їхні капітальні ремонти, тому що, якщо взяти, ми в минулому році зробили 4 кілометри, більше 4,5 кілометри в районі поста ДАІ в Нижніх Воротах, ви бачите, там вже немає ніколи і не буде 10 років мінімум ям. І тут перед Ужгородом нам дали були 170 мільйонів, ми розбили на дві ділянки, там вибрали самі гірші, де вже неможливо було ліквідовувати ті ямкові, робити ті ямкові ремонти. Це, на жаль, дуже мізерне фінансування, і хотілося б цю дорогу повністю цього року зробити. Але я думаю, що навряд ли нам вдасться це зробити, тому що при захисті, який відбувався в Києві, на цю дорогу нам виділяють 100 мільйонів, а це не більше 10 кілометрів. І розумієте, ми такими темпами, якщо воно буде відбуватися, нам треба декілька там п'ятирічок, щоб відремонтувати повністю дорогу. Ця дорога ремонтувалася останній раз, там так називаємо реабілітація, я не знаю, в наших таких гостах і не ДСТУ наших і немає такого терміна, да, Києва. Воно в 2003 році реабілітація, це було відфрезовано 5 см і вирівнюючи шар 5 см і 8 см, 10 см місцями покриття, ну 15 см. Воно і так уже протрималося чудом, що скоріше не почало валитися. Не в кращому стані й дорога Берегово-Мукачево. Її свого часу обіцяли зробити угорці. Та чому досі дороги немає? Про підводні камені дорожники теж розказали. Саме критичне, яке у нас є в області, як я вже за них говорив, добудувати цю дорогу, яку ми розпочали, Берегово-Вілок копання, якщо ви бачили, там теж у нас в минулому році люди і перекривали дорогу, дуже суспільний резонанс мала ця ділянка, тому що там вже практично поле міхали. Зробили ми цю від Вілока до Виноградова, тепер від Виноградова до Копані, там штучними спорудами прорішили ці ділянки, де мостики і труби треба було відновити. Цю дорогу хочемо вже запустити. Ну, хотілося і завершити цю дорогу від Великої Добруні на Мукачево. Сама у нас дуже погана ситуація в районі Мукачева, від Мукачева, від поста ГАІ на Берегово. І бачили ми, який резонанс вона викликала це минулого тижня. Там люди виходили, вже не можна було і грузовому транспорту їздити. Вона у нас була в планах кредитних коштів, і тому ми її не включали ні в минулому, ні позаминулому у державний бюджет. Але, на жаль, як ви бачите, ці кредитні кошти поки що Угорщина не дуже спішить їх давати нам. Я вже був об'явив тендер на тендерні процедури. Там по умовах кредитного договору має брати участь тільки угорська сторона. Право наші дорожні організації не мають права брати участь у цьому тендері, так записано в міжурядовій угоді. Але з їхнього боку ні одна організація не взяла участь. Ну, навірно, не хотіли давати кошти. Думаю, якщо цього року зрушиться щось, але ми вже робимо кошторис на саму дорогу цю об'їзну. Є заводи, є фахівці, відповідна техніка. Тоді чому в рекреаційній області дороги наче після війни? Чому воно так сталося?
що в нас такі дороги. Ну, на жаль, тому що цей митний експеримент, який працював в 16-х, 17-х, ну і частково в 18-х роках, Закарпатська область попала в нього одна з останніх. А ті чотири області, які були першими, в тому числі це Львівська, це наші сусіди, вони 2 роки підряд мали більше 2 мільярдів, а ми на той час мали 30 мільйонів, 100 мільйонів один рік, а вони мали 2 мільярди. І самі розумієте, що сума значна. На жаль, чому так воно сталося? Ну, це питання не до керівництва служби, це до питання керівництва Укравтодору, депутатського корпусу Верховної Ради, чому так було вирішено. Дуже жаль і дуже шкода, що багато не розуміється, що Закарпатська область – це є не тільки воротами із Євросоюзу в Україну, а є і своєрідними воротами між їхніми інфраструктурами, їхніми дорогами і нашими дорогами. І люди заїжджають із-за кордону, попадають в таке пекло. Звичайно, потрібно розбудовувати дорогу від Закарпаття до Києва, а не з Києва йти до Закарпаття. Хто б тут не сидів, якщо б коштів не буде, він не зробить, він не чарівник, що візьме і махне паличку в якоїсь і побудується дорога. То це потрібно все через іти через кошти. Чому закарпатські дороги називають специфічними? Нас не можна кілометр нашої автомобільної дороги прирівняти до східного або центрального району. Там нема такої ситуації. Багато доріг, більше 62% автомобільних доріг нашої області проходить вздовж річок. А це наші гірські річки, вони стрімкі річки. Коли паводки приходять, ви бачите, що вони роблять. Це потрібно внизу в річці ставити, низову підпорну стінку, це великі витрати вверху, щоб не були опорозні страти. Вверху підпорну стінку, де є труби, пропустити воду, де є мостики, зробити мостик. Розрахунки, коли робляться, я вже давно і в Києві, і сюди кладу, ставлю їх до відома, що не можна прирівнювати вартість нашого кілометра до там, де в східному центральному районі, то взяв поле, зробив дорогу і більше нічого, крім того, немає. Специфічна область в цьому аспекті, що ну, важко утримувати ці дороги. Потрібно тільки кошти і терпіння. І вони можуть, то 4 в день, множити на 30, то в місяць можемо 120 кілометрів давати нормальні, сучасні європейські автомобільні дороги. Але на це треба відповідне фінансування. Ті люди, вони ж побудували тут заводи, завезли сюди працівників. І коли фінансування нема, починається колапс. Вони, люди розходяться, люди не вірять і залишають ці організації. І заводи практично пустують, працюють місяць-півтора, а потім все простає. Якщо раніше нам говорили, що ми не вміємо працювати, все лише крадуть, не вміють робити, потрібно нам із-за кордону когось. Ну от є кому робити, і є контроль, і не ми самі контролюємо, а нас контролюють із незалежної організації в Києві, Дорцентр, які підпорядковуються тільки Укравтодору чи Кабміну. Без їхньої підпису ми не маємо права одні оплачувати кошти, нічого. Є робота, є що показати, але це мало. Я розумію ту суспільну напругу, яка виникає в людей, незадоволення. Але ні криками, ні демонстраціями, нічим ми не відбудуємо. То. На ви якісь заяви, звернення? Пишете та до уряду? Пишемо, у нас там, ми всюди звертаємося і кожного року. У нас тепер якраз Рахункова палата працює і бачить і кожного року, як я став, що сюди на цю посаду у 2014 році і зразу. Я ж не прийшов із вулиці, я бачив ситуацію. Ми сама більша область, яка має саме більше мостів і труб, штучних споруд, а в нас більше вже скоро 80% мостів металевих, які потребують негайного ремонту. Це можу назвати декілька. Це і Тересвянський міст, він має там 234 метри. Він в такому стані, що ці нагрузки вже несе, я не знаю, як ото вже цього року, що він, як поведе себе. Ми там різними поточними ремонтами якось підтримуємо його, але той метал там вже сам по собі устарів і немає технології та, яка була 80-100 років, щоб його відремонтувати, тобто закльопки. То потрібно тільки взяти і перебудовувати цей Вишківський міст, цей Вілятинський міст, цей Вілуцький. Це я говорю тільки за металеві мости. Дорожники вже готуються до робіт, визначилися із пріоритетними напрямками.
Що можемо на сьогоднішній день зробити? Можемо тільки раз, поки не настала та тепла погода і середня температура, середня добова має бути мінус, плюс 10-15 градусів, як мінімум. Тоді ми масово можемо приступити там, де можливо ті робити ямкові ремонти, ну, а там, де будуть проведені тендерні процедури, і вже будемо мати переможців, будемо йти поточними середніми чи капітальними ремонтами будувати. Пріоритетні напрямки наші – це одна – Київ-Чоп і Мукачево-Рогатин. Потім міжнародна ця дорога Київ-Чоп, мусимо її робити і вибирати, якщо не буде фінансування, а ми бачимо, що фінансування не буде на всю дорогу і таких сумах, як я називав. Ми мусимо брати ці самі критичні ділянки робити. Ми розуміємо, що і ця дорога важлива – Львів-Самбір-Ужгород, вона має там у нас 87 кілометрів, ця сторона львівська зроблена турецькою фірмою «Онур». Ми провели тендерні процедури, все, і виграла та сама фірма турецька «Онур», але коштів на неї не маємо. Минулого року Закарпаття отримало найменшу дотацію в країні. І це незважаючи на те, що область туристична та з'єднує країну з чотирма країнами Європи. За більше як 600 мільйонів змогли зробити 82 кілометри доріг. Які перспективи цьогоріч? Ну, не хочу бути скептиком і зразу людей вже не дати їй якусь віру, що ми рухаємося в правильному напрямку, що в нас так вже погано. Надіємось, хоча б то, що нам обіцяють. Думаю, 600 мільйонів, якщо буде, нам вдасться зробити 60 кілометрів самих критичних, які в нас є в області. В минулому році появилося вже хоч раз відповідне фінансування, створений дорожній фонд, і нам було виділено 330 мільйонів. До кінця року було додано ще 420 мільйонів, до кінця року було додано 200 мільйонів, так, всього було 620 мільйонів. Нам вдалося зробити в нижніх шарах біля 82 кілометрів автомобільних доріг побудувати. І там вже видно цю роботу. Це і автомобільна дорога Нижні Ворота Воловець-Міжгір'я, це ОНУР. Турецька організація зробила 29 кілометрів, залишилося там, має ця дорога всього 44 кілометри, залишилося зробити ще 15 кілометрів. Потім автомобільну дорогу Чоп-Добрунь, Добрунь-Мукачево, ну Чоп-Добрунь зробили 16 кілометрів, дійшли до Добруні, потім від Добруні на Мукачево 8 кілометрів зробили, але там треба вже доробити до Мукачева, треба теж відповідне фінансування. Зробили по Мукачево-Рогатин, та дорога має 209 кілометрів, зроблено в нижніх шарах за 2 роки 62 кілометри, але інші вже шляхи такі, що там по них їздити неможливо. І як бачите, тільки зійшов сніг і зійшло, то це все покриття, яке там залишилося на сьогодні. У пріоритетах у нас стоїть сьогодні, і ми думаємо, що цього року нам вдасться зробити від Мукачева до Широкого, там де закінчилося будівництво, це біля 40 кілометрів, на то потрібно не менше 400 мільйонів. На сьогоднішній день там при захисті нам сказали, що виділяють 60 мільйонів, але дотепер постанова ще не вийшла, і голова обласної державної адміністрації там у Києві вчора був, заходять у Кабмін, доказують, що це Закарпаття рекреаційний край, і інфраструктура вже настільки зношена, що з роками з тим хронічним недофінансуванням, що нам потрібні дуже великі кошти. Що потрібно зробити, аби на Закарпатті були достойні дороги? Потрібно, щоб за 5 років вийти на всі міжремонтні сроки, нам потрібно кожного року будувати біля 50 кілометрів капітальними ремонтами і не менше 150 кілометрів так, поточними середніми ремонтами. Тоді за 5 років ми можемо вийти на міжремонтні сроки. Але для цього, що я сказав, потрібно біля 3,5-4 мільярдів. Кожного року. Кожного року, але це вже потрібно.